Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 4. Дізнаємося про математичний вираз «різниця». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, обчисли значення різниць. Дивимось, що нам дано. Ось такі вирази нам дані. Що ж таке різниця? Різниця – це коли ми додаємо чи віднімаємо. Коли ми додаємо, ми це називали як? Сума. Так, ми вже говорили, що це ми знаходимо суму чисел. Тоді різниця – це у нас віднімання. Звичайно, віднімання. Віднімання – який це знак? Тобто знак мінус. І нам проситься обчислити значення саме різниці. Тобто нам не потрібно звертати увагу на додавання, ми дивимося лише на віднімання, на різницю. І так, знаходимо різницю 7 відняти 2. Два способи, як знайти різницю і відняти від числа двійку. Перше, це якщо ми знаємо склад числа. Ось ми повинні знати склад числа 7, що воно складається з двійки, тому що ми двійку віднімаємо, і ще з другого числа. Це яке? Це 2 і 5, правильно? Тому якщо ми від 7 віднімемо 2, то яке число залишиться? Правильно, 5. Або другий варіант. Я буду і так розказувати. Напевно, що хтось мог не згадати склад числа, так? Тому я буду йти тим способом. 7 відняти 2. Двійка розкладається на які числа? 1 і 1. Тому ми по черзі віднімаємо від 7 першу одиничку і потім другу. Віднімаємо першу одиничку, 7 відняти 1 буде 6. І віднімаємо другу одиничку, буде 5. Так, це у нас знаходити різницю. 10 відняти 2. І так 10. Згадуємо склад числа 10, куди входить двійка. 2 і скільки ще? Правильно, 8. Для тих, хто не згадав склад числа, двійку розкладаємо на 2 одинички. 10 відняти першу одиничку, скільки буде? 9. І відняти ще одну одиничку? 8. Переходимо до наступного. 7 відняти 1. Ну, тут все просто. Так, повертаємось на попереднє число, яке стоїть перед сімкою на числовому промені. Це 6. Буде 6. Далі додавання, знову додавання і віднімання. 4 відняти 4. Було 4 цукерки і віддали ми 4 цукерки. Скільки в нас цукерок залишилось? А ніскільки не залишилось, тобто залишився нулик. Ось і все на цьому завданні ми вирішили. Дуже все просто і легко. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. А також напишіть, будь ласка, хто з вас згадав саме склад чисел 7, 10, не розкладав на одинички, так? А хто згадав склад числа? Мені дуже цікаво, скільки нас таких. Ну, а я з усіма прощаюся. До наступного завдання.